Про обов'язки перед дітьми батькові нагадали на державному кордоні. Прикарпатець сплатив 80 тисяч гривень аліментів, щоб виїхати з України. Мешканець Тисманицького району заборгував цю суму впродовж 4 років. Щомісяця він мав сплачувати по 1000 гривень на утримання 2 своїх дітей. Натомість перебував за кордоном. А коли повернувся, на нього чекала несподіванка – обмеження у праві виїзду з країни. То він вже був обмежений в праві виїзду рішенням суду, але окремо ще його обмежили і державні виконавці своєї постановою. І от тепер він нещодавно повернувся на територію України і вже назад за кордон виїхати не зміг. У зв'язку з чим і що і спонукало його до сплати такої значної суми коштів на утримання своїх дітей, він сплатив більше 80 тисяч гривень. З чоловіка окремо буде стягнуто виконавчий збір. Та ще 30% від суми боргу він сплатить своїм дітям в якості штрафу. У виконавчій службі кажуть, саме обмеження у праві виїзду за кордон найчастіше лякає горе батьків, котрі роками боргували аліменти. Ми знаходимося територіально близько до європейських країн і дуже багато наших мешканців виїжджає на заробітки так звані за кордон. Я думаю, що якраз от саме ця норма спонукає їх сплачувати ці кошти. Крім того, відзначають державні виконавці, близько 10 прикарпатців, котрі не платили аліменти, вже скеровано на громадські роботи, щоб вони відпрацювали суму боргу для своїх дітей. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.